Кошти, які ми хочемо зібрати на цій ярмарці, вони підуть на облаштування творчої поліграфічної майстерні центру «Перезвін». Це така у нас ідея виникла, щоб молодь з особливими потребами могла працювати і виготовляти якісь речі, які можна було би дарувати, можна було би навіть, можливо, в майбутньому продавати. І ця поліграфічна майстерня, вона доволі дорога, обладнання воно дороге.